ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. За останніми даними Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, станом на 20 січня у Хмельницькій області зафіксовано 629 випадків захворювання на кір. Серед хворих – 297 дітей. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Лариса Калінер. За її словами, в обласному центрі зафіксовано епідемію на кір. Невтішна ситуація. Ми війшли в епідемію. В Україні третій рік триває епідемія, а ми перейшли в другий рік. У 18-му році розпочався черговий періодичний період захворюваності на кір, який перейшов в епідемічний процес. Нагадаю, 21 січня хворий на кір житель Городоцького району помер у Хмельницькій інфекційній лікарні, повідомляє головний лікар Оксана Піддубна. За її словами, 35-річний чоловік занедужав 12 січня. У районну лікарню звернувся через 4 доби. 19 січня його перевели до реанімаційного відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Чоловік був двічі щеплений від кору – у 1986 та 1989 роках, що записано у його медичній карті. Це перша на Хмельниччині смерть від кору, каже Оксана Піддубна. Зараз у закладі перебуває 48 пацієнтів з діагнозом кір. За словами головного лікаря, здебільшого хворіють дорослі. Міністерство охорони здоров'я України збере комісію, яка вирішить, чи оголошувати епідемію кору в Україні. Про це на засіданні уряду сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію. Тіло чоловіка виявили рятувальники під час пожежі житлового будинку у селі Траулин Шепетівського району. Площа займання – 50 квадратних метрів. На місці події прибули рятувальники 21-ї державної пожежно-рятувальної частини та разом з пожежною командою села Судилків ліквідували займання. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. Через негоду вантажівка втрапила у сніговий замет. Сталося це у Чемеровецькому районі. Про це повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, за добу рятувальники вперше виїжджали на автошляхи області. О 10:10 поступило повідомлення від водія вантажного автомобіля «Вольво» про те, що він біля села Івахнівці Чемеровецького району забуксував і не може самостійно продовжувати рух. На місце події оперативно виїхали рятувальники 30-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Закупня» та надали допомогу водію. За словами фахівця із зв'язки з громадськістю та ЗМІ Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталії Колодій, сьогодні на дороги виїхало 104 спецмашини із 180 наявних та 204 працівники. Найскладніша нині ділянка дороги для розчищення – це Тещин-Язик поблизу Кам'янця-Подільського. Взагалі-то у нас в цілодобовому черговому режимі працює як техніка, так і працівники. І, до речі, необхідно попередити водіїв, які планують поїздку напрямку Вінницької області. Нещодавно повідомили, що там з 8 години ранку введено обмеження для вантажівок, зокрема на автомобільній дорозі М-12. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області лише автомобільні дороги державного значення. Тобто це наша дорога магістральна М-12, Н-03, територіальні дороги і регіональні. Якщо це дороги місцеві, то звертатися до облдержадміністрації, тому що дороги місцевого значення передані їм на баланс. Невеликий сніг прогнозують у наступні 3 доби на Хмельниччині. Про це розповідає синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. За її словами, вдень на дорогах ожеледиться вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 6-11, у Хмельницькому 8-10 градусів морозу. В денні години температура по області 2-7 градусів морозу, у Хмельницькому 4-6. Наступні 3 доби випадатиме сніг, невеликий сніг. В нічні години температура повітря коливатиметься на 3-5 градусів, в денні години поступово підвищиться до мінус 4 плюс 1. Відтепер люди з інвалідністю можуть купувати пільгові залізничні квитки онлайн. Нова послуга почала діяти 17 січня. Раніше квитки на потяги люди з інвалідністю оформлювали тільки через каси вокзалів. Більше розкажуть наші полтавські колеги.
Щоб замовити квиток на потяг, раніше Сергій Чумак їхав на залізницю. Там через касу оформлював його за посвідченням інваліда війни першої групи. Спочатку приїжджати треба було на станцію, замовляти білет, а потім другий раз приїжджати і викупляти його. Або доводилось когось просити, щоб людина з посвідченням йшла, замовляла, а потім другий раз йшла і викупляла. Все це займало дуже багато часу. Мінімум 2 дні треба потратити на те, щоб замовити білет. З 17 січня цього року люди з інвалідністю можуть придбати пільговий квиток онлайн. Таку функцію запустила «Укрзалізниця». Для підтвердження права для оформлення необхідно, щоб в бази даних Мінсоцполітики була внесена фамілія, ім'я, отчество заявника. Оформити проїзні документи через інтернет можуть люди з інвалідністю, які належать до таких пільгових категорій. Інваліди Великої вітчизняної війни 1-ї, 2-ї, 3-ї групи та прирівняні до них люди. Інваліди війни 2-ї, 3-ї груп з числа учасників бойових дій Великої вітчизняної війни, яким більше 85 років, а також інваліди війни 1-ї, 2-ї та 3-ї групи та інваліди 1-ї, 2-ї та 3-ї групи за станом здоров'я. Придбати пільгові квитки онлайн можна дітям з інвалідністю до 6 років та від 6 до 18 років. Сергій Чумак пробує оформити проїзний квиток через інтернет. Обирає напрямок, дату, потяг та місце. Потім обирає категорію пільги та вводить номер посвідчення. Вписує своє прізвище та ім'я. Чоловіку видає помилку. Під час оформлення пільгового квитка через інтернет у централізованому банку даних з проблем інвалідності Мінсоцполітики перевіряється наявність інформації про посвідчення. Якщо результати перевірки некоректні, пільговий квиток не продається. Громадянам потрібно звернутися до органів соціального захисту населення для перевірки інформації про пільгове посвідчення. Начальник пасажирського сектору Полтавської дирекції залізничних перевезень Руслан Запорожець каже, нині послуга працює в тестовому режимі на сайті. У майбутньому буде доступна у мобільному додатку. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Юрій Дубіневич. Новини Поділля-Центр. Сьогодні на турнірі Євгена Кужельного у Хмельницькому боксують жінки. Їх на змаганнях є 14. Вони виступають у 5 вагових категоріях. У вазі 54 кілограми, повідомляє старший тренер збірної команди України серед жінок, молоді і юніорів Сергій Данилів, чемпіонці присвоїть звання майстра спорту України. За словами старшого тренера боксерок України, його підопічні останніми роками у числі сильніших на міжнародній арені. У нас дуже хороші традиції жіночого боксу. Наприклад, в цьому минулому році збірна молодіжна команда України на чемпіонаті Європи відбірково на Олімпійські ігри посіла перше командне місце. Є успіхи так серед дівчат-школярів, є успіхи дівчат-юніорок. Здобули 4 золотих нагороди на всесвітній гімназіаді. Є успіх у нас і дуже набирає багато популярності в Європі, в світі жіночий бокс. Ми мусимо не запізнюватись ніде. В збірній України є Марія Боруця, так само є Лісінська Анастасія. Це ті дівчата, які представляли на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, відстоювали честь нашої України. Троє хмельницьких спортсменів та їхній тренер завтра вирушать до польського міста Жешув. Там 26 січня відбудеться традиційний відкритий міжнародний турнір з кіокушинкай карате «Кубок Карпат-2019». До участі у змаганнях запрошуються діти, юнаки, юніори, чоловіки, жінки та ветерани у двох розділах – ката і куміте. Повідомляє хмельницький тренер з кіокушинкай карате Іван Шимків. За його словами, на ці змагання поїдуть майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та 13-річні каратисти Максим Будусь і Богдана Пархомова. Нагадаємо, хмельницькі каратисти вп'яте братимуть участь у Кубку Карпат. 25 січня о 14-й годині стартує другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, змагання триватимуть 2 дні. Участь приймають дівчата 2004-2005 років народження з Хмельницького, Тернополя, Одеської області та Києва. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.